Вітаю, я Богдана Лясківська і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску – нова частина вінницьких піратів, пункт призначення у реальному житті та хто із зірок приїхав до Вінниці за славою. Ти, коли відпрацював важкий робочий тиждень і дуже сильно втомився. Іноді сили так стрімко тебе покидають, що навіть не можеш дійти додому. Та в таких ситуаціях дуже важливо, аби інші не були в такому ж стані і помічали, як ви відпочиваєте біля дороги, аби оминути. Адже в іншому випадку такий відпочинок може закінчитися відпусткою в лікарні. Виїжджаю собі спокійно з вулиці своєї навпроти розвилки. Пареньок собі сидить, собі спокійно. Пірати вінницьких доріг – частина п'ята, знято на реальних подіях, вірніше, у реальному часі, і навіть акторів не потрібно було наймати. Все ніяк не вдається шукачам таки віднайти ці заховані скарби Флінта, або їх тут просто немає, або шукають вони щось зовсім інше. Випадок, коли іще не заробили на дві автівки для кожного члена родини і доводиться чоловіку та дружині ділити один автомобіль на двох. А кожен чоловік ж дуже переймається за свою репутацію на дорогах, аби всі знали, що він вправний водій. І для того, аби часом не переплутали і не подумали щось про нього. Завчасно попереджає, що іноді за кермом не він. Хто полюбляє дивитись фільми жахів, зазвичай після перегляду ще має трішки страх, аби все, що відбувалось у фільмі, не здійснилось наяву. Пункт призначення на мінімалках у реальному житті. Добре, що із щасливим кінцем. Та все ж, якщо ви перевозите багаж, намагайтесь прикріпити його міцно, аби не зашкодити тим, хто їде позаду. Ситуація, коли вирішив оминути хитрістю усі заборони і не робити ані тесту, ані отримувати сертифікат для того, аби поїхати в іншу область. Але якщо ти не дбаєш про своє здоров'я, це не означає, що іншим також на це байдуже. От водій і змусив одягнути маску. Та під рукою звичайної не виявилось. Сільські мотиви у великому місті. Все це можливо, якщо ти живеш у Вінниці, адже у нас можливо побачити все, навіть якщо зовсім не очікуєш. Так і здивувався автор наступного відео. Їхав собі спокійно дорогою у справах і раптом на зустріч зграє кіз. Ідуть на пасовисько. Привиділось, чи все це насправді? І важко живеться злочинцям нині з усіма цими сучасними технологіями. З камерами відеонагляду зовсім ніякої приватності та анонімності. Одразу все викривається. Це все, звісно, сарказм, але й привід іще раз нагадати, що якщо раптом вам захочеться зробити щось протизаконне, то, скоріше за все, це все буде зафіксоване, адже за вами завжди хтось та спостерігає. Швидкість, комфорт, розваги і ще й особлива атмосфера. Думаєте, я це все розповідаю вам про якийсь круїзний лайнер, який рухається Середземним морем? Зовсім ні. Це реалії наших вінницьких маршрутних таксі. Люди, які люблять свою роботу, вони намагаються зробити її особливою для себе та пасажирів. Спочатку тіктокери, потім блогери і вже й до зірок дійшло. Усі почали їхати до Вінниці для того, аби здобути більшої популярності. Так нещодавно вінничани помітили екс-учасника одного із відомих гуртів, який приїхав до нас для того, аби зняти новий відеоролик та відновити свою славу. We'll be right back.
більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па!